Українська делегація у Мінську погодила так звану формулу Штайнмаєра. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він додав, що це усуває останні перепони для проведення саміту Нормандської четвірки. Формула Штайнмаєра і повинна бути імплементована в новий закон про особливий статус, якого ще немає. Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів.